назвали. В жодному офіційному документі ніде немає, і ніхто їх не видрукує. Ми тільки можемо здогадуватись, що там ці прізвища присутні. Спочатку були одні, а зараз вже, ви так само знаєте, як ми, присутні зовсім інші прізвища. Тому надрукувати назви організацій, яким Київрада тою більшістю, яка сьогодні є, відвела кілька земельних ділянок на Жуковому острові, ніякого резонансу від цього не буде. А догадки, на жаль, це справа якраз громадських організацій, а не постійної комісії з питань екології. А стосовно альбому я вам сказав. Все буде прозоріше, я духовно добавлю тільки. Я можу тут для своєї громади підтвердити, що крім вашої комісії, ніхто майже цим питанням не займається. Я знаю, що...